Перший показ фестивального фільму відбудеться 13 жовтня в Олешинській ОТГ. У ньому підніматиметься питання про захист прав учасників антитерористичної операції на сході України, розповідає виконавчий директор громадської організації «Подільська правова ліга» Анастасія Плащинська. Це буде стрічка «War Not» – спогади воїнів АТО. Тих подій, які вони побачили під час участі в бойових діях, це відео, фото, таке от зібрання цих таких фактів. Ми запросили до перегляду фільму і до обговорення його пані Руслану Матушак, адвокатка. Вона якраз експерт захисту прав учасників АТО. На Хмельниччині фестиваль «Docudays.ua» проводять четвертий рік поспіль, розповідає голова правління громадської організації «Подільська правова ліга» Андрій Місяць. Його унікальність в тому, що фільми можна переглянути лише в рамках фестивалю. Цього разу обрали тему «Teen Spirit» про права неповнолітніх, додає правозахисник. Молоді особи не розглядаються як об'єкти щодо захисту їхніх прав. А ще самі вони суб'єкти права, вони мають дуже багато прав і обов'язків, вони можуть вступати в різні правовідносини, які передбачені законом. Але, знову ж таки, не завжди ними вони реалізовуються. Глядачам Хмельниччини, розповідає Анастасія Плащинська, покажуть 10 стрічок українських та європейських режисерів. Одна з них за кордоном – про трудові права молоді. Ми вважаємо, що цей фільм є актуальним для нашого регіону, тому що зараз, незважаючи навіть на карантинні обмеження, дуже багато людей це влаштовується за кордоном. І от фільм про сучасне рабство, про міграцію, він є актуальним. Ми запросили практикуючого адвоката в якості експерта для його обговорення. Для онлайн-перегляду стрічок потрібно буде зареєструватися, аби отримувати посилання на фільми, каже Анастасія Плащинська. В мережі Фейсбук є сторінка фестиваль, є сторінка організації, і ми будемо посилання на Zoom кидати, і спочатку буде вступне слово, і потім можна буде переглянути фільм після цього обговорення. Правозахисник Андрій Місяць додає, фестиваль на Хмельниччині відбудеться з 13 по 27 жовтня. Будь-які обмеження, в тому числі карантинні, не дають права щодо порушення прав людини, а також не дають заборони щодо пропагування прав людини. Тому ми будемо в межах законодавства виходити з цих ситуацій і показувати дані фільми з дотриманням карантинних обмежень. Але все одно фестиваль про права людини буде, і він буде проведений. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.